Старшокласники 30-ї школи Полтави ініціювали створення на фасаді закладу стінопису «Світанок незламності». Його презентували 28 жовтня у день вигнання нацистських окупантів. Лелеки зображають військових, які, на жаль, віддали своє життя за нас, за те, щоб ми жили і щоб була вільна і незалежна Україна. Стінопис створили за гроші, які учні збирали на шкільних ярмарках. Це понад 60 тисяч гривень. Збирали ми кошти як із ярмарків, так і благодійні внески вчителів, учнів, батьків. Ярмарки у нас оголошувалися, у нас весняна, осіння ярмарка була і в 23-му році, і в 24-му році. Продавали смаколики, продавали різні вироби. Батьки допомогли знайти художницю, молоду дівчину Катерину, яка нам допомогла намалювати цей мурал. Ідея створення виникла ще 2 роки тому. Після того, як ми висадили Алею Слави, пам'ятна про наших захисників, і тоді ми вирішили, що було б чудово ще зобразити її на стіні. Цей мурал для того і готувався спеціально. Ми розуміємо, що потрібно бути спеціально таке місце, де от повинні бути такі от меморіальні дошки. Стінопис художниця намалювала за тиждень. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.